Місто Рівне було окуповане німецькими військами 28 липня 1941 року. Населення, згідно перепису 1939 року, складало 43 тисячі, з них близько 23 тисяч євреї. На початку листопада 1941 року у рамках так званого остаточного вирішення єврейського питання була проведена триденна акція по знищенню єврейського населення. За своїми масштабами вона поступалася лише аналогічним акціям у Києві та Кам'янець-Подільському. По її завершенню у західній частині міста було створено єврейське гетто. У нашого сусіда захворіла маленька донька. Лікарів у гетто було дуже мало, а ті, що були, не мали медикаментів. Коли про це дізнався Яків Сухенко, він взяв дівчинку на руки, пішов з нею в лікарню і сказав, що це його дитина. Дівчинку врятували. Яків Сухенко походив зі Східної України і з гордістю підкреслював, що був онуком козака. Коли в 1939 році Західну Україну зайняли радянські війська, перебрався в Рівне, працював на будівництві дороги. Через службову провину його вислали до радянського табору біля Смоленська. Коли до Смоленська підійшли німецькі війська, йому вдалося втекти і, не маючи й копійчини, повернутися назад. Приїхавши в Рівне, влаштувався бухгалтером на цукерну фабрику і викладачем в технікум. Однак, маючи гарну квартиру в місті, він цілі дні проводив у гетто, дружив і зустрічався лише з євреями. Незабаром він став часто відвідувати і нас, приносив нам з фабрики повидло, мед, цукерки, з базару, куди євреям заборонено було ходити, продукти. А після того, як мене на вулиці з моїх же відер заради розваги забризкали два польські хлопця, почав приносити нам і воду. Для нас Сухенко дістав арійські документи зі своїм прізвищем. Я фігурувала як його російська мати, а Міра – його дружина польського походження. Проте для виїзду необхідні були пропуски від німецької влади, які можна було взяти лише на вокзалі. Ми не могли піти туди з жовтими нашивками. Діяла постанова про заборону пересування євреїв. Піти туди без них ми боялися, бо могли бути викриті не німцями, але поляками, росіянами або українцями. Сухенку доводилося бігати містом та діставати для нас виїзні пропуски на підставі наших нових документів. Тим часом ми з Мірою працювали на майстерні по латанню солдатських шкарпеток і рукавичок. Ми сподівалися, що такі працівниці потрібні будуть до кінця війни, і завдяки цьому ми лишимося живі. На початку липня в гетто з'явилася німецька комісія. Було близько 5 години дня, коли прийшов Сухенко і запропонував цієї ж хвилини непомітно піти з гетто. До нього на квартиру. У старій спідниці без панчох, у накинутому літньому плащі я неспішно прямувала до міста. Більшість євреїв у цей час поверталися у гетто і, побачивши мене, що йшла в протилежному напрямку, іронізували з мого страху. Біля огорожі я зняла свій плащ з жовтою нашивкою, зачекала, поки жодного з сусідів не лишилося у дворі, і потайки пройшла до квартири. Сухенко разом із Мірою з'явився за 8 годин. Він замкнув нас на ключ і пішов. З того, як він швидко повернувся, ми все зрозуміли без слів. Ми сиділи коло вікна і прислухалися до того, що відбувається в іншій частині міста. У Німкені ж, що жила поверхом нижче, був прийом гостей. Стало відомо, що німці почали ходити по арійських домівках і перевіряти, чи не ховаються там євреї. Того ж ранку Сухенко спустив нас в сарай, сам він повернувся о 3-й ночі і почав копати яму. О 6-й годині ранку яма була готова. Щоб ми могли дихати, він в один з верхніх кутів ставив пляшку з розбитим денцем, через яку проходило трохи повітря. Сам Сухенко поїхав до Дубна, до мого брата Ісаака, щоб дістати кошти та нормальний одяг. Коли він повернувся, сусідка Полька повідомила, що її німецький коханець зібрався здати нас в гестапо. Сухенко зважився цього ж вечора вивезти Міру до Здолбунова і повернутися за мною. Я чекала на його повернення за кілька годин, а повернувся він за кілька днів. З ями Сухенко витягнув мене силою. Потім взяв мене за руку, і ми попрямували до вокзалу. Дорогою за нами став слідувати німецький військовий. Ми ж вели себе зухвало. Голосно розмовляли українською і сміялися. Поблизу вокзалу він від нас відстав.
У Здолбунові, у декількох метрах від будинку Юнічманів, у яких на нас чекала Міра, нас зупинив солдат-угорець з рушницею. Ми показали йому наші арійські документи. Проте його вони не влаштували, і він звелів чекати на його колегу, який доставить нас до місцевого гестапо. Щойно він відійшов, Сухенко кинув чемодан в кущі і схопив мене за руку. Ми бігли через городи, канави, паркани. Заховавшись біля сміттєвого ящика, ми почули постріли і гавкіт собак. Я тремтіла, як в лихоманці, Сухенко ж виявляв спокій. Мені раптом стало страшно, що він може через нас загинути. Я попросила лишити мене саму. Він відповів: «Ні, Варваро Йосипівна, я вас в такий момент не залишу. Ми розділимо нашу спільну долю». На ранок тривога вщухла, ми дісталися до квартири Юнічманів. Здолбунівські євреї приходили подивитися на нас, а головне – захопитися українцем, який героїчно рятував євреїв. Проте через діючу заборону щодо пересування євреїв вони боялися, що через нас у Здолбунівському гетто повториться рівненська історія. Вони сподівалися, що ми не затримуємось у їхньому місці надовго. Зі Здолбунова ми рушили до Нового Бугу, міста, яке знаходилося поблизу Миколаєва над Дніпром. На іншому березі стояли радянські війська, і ми жили надією якось туди перебратися. Сухенко спробував влаштуватися на роботу інженером. Комендант міста виявив бажання лишити його документи у себе для перевірки. Оскільки частина з них була підроблена, ми не мали вибору, окрім як негайно сісти у потяг і їхати далі. Ми рушили до Первомайську. Дорогою у поїзд скочили два українських правоохоронця. Наші документи вони вклали собі в кишеню, а коли поїзд зупинився на вокзалі, веліли нам іти з ними. На допиті головним чином взяли в оборот Сухенка як голову сім'ї. Дорогою він здавався мені розгубленим, але тут зібрався і дав волю уяві, впевнено відповідаючи на запитання слідчого. Нам наказали сплатити штраф у 30 марок і дозволили їхати далі. Діставшись до Первомайську, житло знайшли у однієї селянки. Міра і Сухенко вирушили в місто. До господині ж зайшла гостя, якась біженка з Росії, яка, побачивши мене, одразу запитала: «Правда, що ви єврейка?» Наступного дня Сухенко знайшов нам нове житло. Там ми також затрималися ненадовго. Сухенко знайшов нову кімнату, а за кілька днів після переїзду вирішив відправитися в Рівне залагодити деякі справи, а також заїхати в Дубно, де сподівався врятувати мого брата з сім'єю. У господарів, з якими лишив нас Сухенко, ми прожили 3 тижні. Потім упродовж 2 місяців змінили ще 5 квартир. Одного дня біля наших дверей з'явилася Рива, та сама подруга Міри, якій Сухенко також допоміг втекти до Здолбунова. До Первомайська її привіз Іван Шевченко, друг Сухенка. Після повернення Якова до Здолбунова вони разом з Іваном почали розробляти план, щоб врятувати ще євреїв. Сухенко допоміг кільком людям перебратися до Києва. Шевченко зробив Реві документи, у яких вона значилася його дружиною Анною Шевченко. Він лишив її у нас і відправився далі рятувати євреїв. Сухенко таки приїхав разом із Шевченко і привіз ще одну єврейку, який також дав своє прізвище. Лишати її з такими документами у нас було небезпечно для усіх. Він відвіз її до Кіровограду, де якимось чином влаштував. Потім Сухенко і Шевченко знов поїхали. Господарям та знайомим німцям ми пояснили, що у службових справах. Невдовзі ми дізналися, що усіх євреїв, яких Сухенку з Шевченком вдалося перевезти до Києва, заарештували і кудись повезли. А разом з ними і наших рятівників. Тепер же розшукували мати та дружину Сухенка. Лишатися було вкрай небезпечно. Ми сіли у потяг.